Автоматизація найімовірніше відіграє вирішальну роль в наступній фазі війни. Виводи робите самі. Зараз Україна використовує десятки вітчизняних систем штучного інтелекту для своїх безпілотників, щоб вражати цілі на полі бою без пілотування. Про це пише видання Reuters. Наразі на ринку представлено кілька десятків рішень від українських виробників. Зазначається, що системи, які використовують штучний інтелект, дають змогу дешевшим безпілотникам, які несуть вибухівку, виявляти цілі або підлітати до них у районах, захищених системами РЕБ, які знизили ефективність безпілотників і зручним керуванням. Як зазначають експерти, автоматизація відіграє важливу роль в наступній фазі війни. Політолог, керівник платформи «Єдиний координаційний центр» Олег Саакян з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас. Моє вітання, рада бачити. Іноді складно дуже в ефірі все це пояснювати. Тобто ми говоримо про Південну Корею, яка дружня до нас, якою ми хочемо отримати озброєння через те, що Північна Корея, яка КНДР відправила свої війська в Росію, які будуть воювати проти нас. Фух. Але всі ці складні комбінації – доволі млява реакція світу. І президент Зеленський говорить, що вона практично нульова. Це насторожує. Чому? Чому ця нульова реакція зараз є? Чи ще зарано, власне, чогось очікувати від партнерів? Ну, перш за все, з приводу складно пояснювати, так, але, слава Богу, рівень освіченості в Україні достатньо високий. І я в такі моменти завжди згадую, що в аеропорту Австрії є стійка для тих, хто випадково туди прилетів, а летів в Австралію. Тому випадку України... Це до речі, правда. Північно-Південна Корея, принаймні, пояснювати не так складно, тому що з географією у нас люди дружні. Але тепер, якщо по-серйозному, то ясно, що з надсиланням військ Північної Кореї в Росію це не стільки воєнний крок, скільки політичний і геополітичний. Це створення прецеденту. І воно відбувалося, його робили, Путін його зробив саме в той момент, коли вибори в Сполучених Штатах на фінішній прямій, і коли ні НАТО, через відсутність тимчасово Сполучених Штатів і небажання впливати на внутрішній політичний порядок денний Сполучених Штатів, щоб це не вплинуло на вибори, на їх результати, ні адміністрація Байдена не піде на жоден різкий крок. І саме в цей момент Росія могла ситуативно продемонструвати незначний крок по кількості солдатів, але при цьому значний геополітично при повній тишині цвіркунах з боку Заходу. Бо саме в цей момент Захід не готовий активно відповісти. І тому, власне, він і робився зараз. Що може бути реакцією? Від Заходу вона буде з затримкою. Сполучені Штати зараз випрацьовують, як їм реагувати, бо повністю втратити обличчя і зробити нічого вони не можуть. Але при цьому різких кроків на російсько-українському театрі бойових дій вони робити не хочуть. Тому все ж таки я схиляюся до того, що перш за все кроки будуть в Індо-Тихоокеанському регіоні. Це будуть додаткові кроки по посиленню Південної Кореї. Ми бачимо, що, наприклад, на цьому тлі той же Лойдостін вже заявив про те, що Південну Корею Сполучені Штати будуть захищати всім наявним арсеналом, включаючи ядерну зброю. Це доволі жорстка заява і демонстрація прихильності своїм союзницьким зобов'язанням, бо в випадку Південної Кореї вони дійсно союзницькі. Тому перше, нам не потрібно мати ілюзій, що відповідь буде обов'язково в контексті російсько-української війни. У Північній Кореї і тандему з Росією і їх планах можуть вдарити в Індо-Тихоокеанському регіоні, там, де буде це боляче Китаю, для того, щоб пояснити, що за вихідки цих негідників буде так чи інакше розплачуватись, нехай опосередковано, китайське лідерство і китайська безпека. Так може їм бути навіть болючіше. Тут не треба фруструватися або розчаровуватись цьому. Другий момент. За випадання лідерства Сполучених Штатів, я би більше розраховував на нашому театрі бойових дій побачити посилення за рахунок зближення з Південною Кореєю. Тому що погані хлопці дуже давно координуються між собою і спільно фактично зважають на плани один одного з перетіканням точок напруження в різних регіонах. Як то на Близькому Сході, Іран і його проксі, так Північна Корея на Корейському півострові, Китай, Росія – всі ці точки напруження, вони скоординовані між собою з того боку. А от з боку хороших хлопців, координації як такої не відбувалося, тому що Сполучені Штати виступали з позиції не ескалювання, навпаки, розмежування цих конфліктів для того, щоб, не дай Боже, не визнати те, що ми вже знаходимося в режимі глобальної війни. І ось за випадання Сполучених Штатів з лідерства, за включеності північно-корейських військ в російсько-українську війну і перетворення її в російсько-північно-корейську українську війну, тепер виникає екстенційна потреба і в Південної Кореї
координуватися з Україною, тому що якщо цей тандем не зазнає поразки в Україні, то вже умовно післязавтра Південна Корея стикнеться з цим тандемом в себе на Корейському півострові. Бо Росія буде так само діяти і допомагати Північній Кореї. Це збільшує зараз простір до ескалації Північної Кореї. Все це, власне, б'є по безпеці Південної Кореї, підіймає для них ризики. Чому вони і не допомагали Україні? Щоб не провокувати саме такий сценарій, коли цей союз відбудеться. Тепер, коли він вже відбувся, тепер він частина проблеми. Тому цілком вірогідно, що Путін зараз тактичний інтерес розміняв на стратегічний, бо тепер є перший шанс за час від початку російської агресії 2014 року, коли і хороші хлопці можуть почати координуватися між собою по горизонталі, навіть за умов відсутності лідерства Сполучених Штатів. Це, власне, те, до чого Україна апелювала роки два тому, звертаючись до Ізраїлю, пояснюючи, що іранські дрони, які летять на українські голови, це лише питання часу тепер, коли вони полетять разом з російськими технологіями на голову ізраїлітян. І потрібно вже зараз протидіяти, бо в нас спільний ворог. От зараз з Південною Кореєю, без будь-яких мовлянь, зусиллями самої Росії і контексту, в якому ми знаходимося геополітичного, створюється органічна спайка, в якій ця війна стає і війною Південної Кореї, яку вони можуть виграти без єдиного пострілу, без єдиного свого солдату, допомагаючи Україні нанести поразку цьому тандемові для того, щоб не допустити власної війни завтрашнього дня. Голос Америки нам повідомляє дуже цікаву новину про те, що голова комітету з розвідки Палати представників Майк Тернер вважає, що США і союзники по НАТО мають завдати безпосереднього удару по північнокорейських військах, якщо вони долучаться до війни проти України. Це цікава думка. І він каже про те, що це має бути така найчервоніша з усіх червоних ліній, тобто її вже ігнорувати точно не можна. Теоретично це можливо. Тобто якщо ці північнокорейські війська, їх перекинуть на територію України, на окуповану частину, то по суті Сполучені Штати можуть використати якусь зброю разом з союзниками, безпосередньо вони для цього удару, чи не можуть? Тут же ж не йдеться про російську територію і удари по території, там, умовно кажучи, Білгородської чи якоїсь іншої області. Як ви думаєте? Давайте перед тим вони хоча б приймуть рішення по збиттю повітряних об'єктів на території України. Це значно менш для них складно було б з точки зору політичного, політичних, скажімо, ризиків, але і технічно набагато легше, ніж бити по північнокорейських військах. Я би таку заяву все ж таки розглядав в контексті внутрішньої політики Сполучених Штатів. Вибори. Зараз відбуваються вибори не тільки в Білий Дім, але й вибори в Конгрес, і третина Сенату оновлюється, проміжкові вибори. І відповідно пану Тернеру, судячи до цього, вигідно виступати з жорсткою риторикою, звертати на себе увагу і ставати ньюсмейкером всередині Сполучених Штатів. Тому тут фактично в ситуації, коли Байден є кульгавою качкою, то вже не особливо зважаючи на генеральну лінію Білого Дому, різні конгресмени, голови комітетів, вони грають свою політичну партію, в якій, якщо їм вигідно, вони будуть робити рішучі заяви. А інші, на противагу цьому, навпаки, роблять безвідповідально задобрюючі заяви по відношенню до Росії. Знову ж таки, тому що їх виборцю це більш подобається, а вони зараз займаються виборами. Американські вибори – це такий комбайн, який перегризає абсолютно все. Ви знаєте, як метробудівельні або шахтопрохідні. Він іде, і яка б порода там не була, він все це перемелює в труху. І от в випадку Штатів вибори в них те саме. Геополітичні, внутрішньополітичні, економічні, будь-які інтереси, вони лягають під ніж цього комбайну.